Хуткость. Воля. Вера. Я живу хокеєм. Я живу хоккеем. Я живу хоккеем. Ми живем хоккеем. Вперед, Динамо! КХЛ – это 24 дружини. 4 країни. У нас одна земля. Оно Динамо. Одна мета. Болей за Динамо. Болей за Беларусь. Разбуривши одним рішенням все 104 мури. Я і знову імпнувся в небо, я бягу далі, далі от этой турми. Не поглядають у след за